Вітаю в ефірі «Деталі» на 21-му. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Від окремої смуги відмовились, вимагають негайних змін до законів. Про ситуацію з блокуванням кордону пересічниками – за мить. Кредит під 22% взяли закарпатські дорожники, щоб оплатити заплановані ремонти. Гроші на які зависли у Держфонді регіонального розвитку. Суцільне озеро замість дороги й тротуарів. Ужгородці скаржаться на жахливий стан вулиці Гвардійської. Чи світить її ремонт, знають наші журналісти. Запасайтеся водою. У середу знову припинять водопостачання половині Ужгорода. Протестувальники вже четверту добу перекривають в'їзд до КПП «Ужгород». З суботи під'їзд до українсько-словацького кордону залишається заблокований власниками автомобілів з іноземною реєстрацією. У переговорах з владою компромісу поки не досягли. Активістам запропонували виділити окрему смугу для пересічок. Але водії в обіцянки, не підтверджені на папері, вірити відмовляються. І збираються блокувати кордон, поки всі їхні вимоги не будуть почутими. Пропонують умови, які всі автобуси пускають на грузову митницю, а нам дають віддільну полосу. На питання, доки то буде існувати, є наказ, доки буде, доти треба. Тобто, якщо буде завтра наказ закрити полосу, значить закриють полосу. Чи не бентежить вас, що іншим людям заважаєте трошки? А інші люди хто? Хто ходить на пересечки, їх кажуть, на 5 днів заставляють їхати. Добре, ми перекрили, скажуть на 2 дні, і вони будуть власні 2 дні ходити на пересечки і так далі. Ми щось погане робимо. Ми робимо для людей. Прикордонний наряд, що чергує на в'їзді зі Словаччини, інформує водіїв про блокування з української сторони. В'їзд для легкових авто в Україну у пункті пропуску тимчасово призупинено. Водії можуть перетнути українсько-словацький кордон у КПП «Малий Березний», що за 40 кілометрів від Ужгорода. Там наразі черг нема. А КПП «Тиса» на кордоні з Угорщиною, який учора теж був тимчасово заблокований, зараз працює у штатному режимі. Ми поцікавилися закарпатців, як вони ставляться до такого протесту на кордонах. Далі традиційна рубрика «Громадська думка». Ну, то паличка з двох концов, бо з одного боку, звісно, треба щось міняти, а з другого боку, там неоднозначно, що стосується закону. Люди роблять, що можуть, щоб бути почутими. Ну, позитивно ставимось. Треба робити пересічку як мінімум раз на місяць. Ну, правильно роблять, а як інакше? Як не нам на щас тільки так висловлювати свою думку можна. Якщо другого методу нема, щоб дійшло до нашої влади, може такий метод нормальний. Неправильно, мабуть. Звичайно, що неправильно, а чого мають перекривати? Даже отстаивать свои права нужно не в ущерб другим людям, которые пользуются этой границей для своих каких-то личных целей, для того, чтобы ехать в больницу, учиться, отдыхать, неважно. Потому что люди как-то борются за свои права. Я отношусь в любом случае позитивно, но к тому, что это делается в такой хаотичной форме, не очень хорошо отношусь. Обласна служба автомобільних доріг має борг у 52 мільйони гривень. Керівництво пояснює, ці кошти зависли у столиці. Виплатити гроші мав Держфонд регіонального розвитку. Натомість закарпатським дорожникам доводиться брати кредити на ремонти автошляхів. Нам боргують по фонду регіонального розвитку 18 мільйонів. Це по об'єктах Вілок-Дяково, це по об'єкті Син-Поляна. Під 22% залучили кредити, щоб виконати ці роботи на придбання матеріалів, людям зарплата виплачуватися. Остаточний розрахунок, саме більше на нас розпис лімітний, це на грудень місяць. Більше 20 років не бачила ремонту вулиця Гвардійська в Ужгороді. Під час дощу дороги й тротуари заливає по щиколотку, а відкриті люки становлять справжню небезпеку для водіїв та пішоходів. Наша Ніколета Бокшан побувала на місці і каже, проблема справді величезна. З року в рік мешканці Гвардійської сподіваються на ремонт вулиці, адже замість асфальту в густо заселеному районі – польова дорога. Весь відрізок у ямах, болото тут просихає лише влітку. Після дощів вулиця Гвардійська перетворюється у суцільну калюжу. Дорога у воді, а пішохідна доріжка захаращена та без асфальтного покриття.
Щодня цією вулицею ходить і Беата Дано. Жінка бідкається. Ями обійти складно, особливо тепер, коли довкола утворилося брудне озеро. По-перше, прошлий раз теж йшла сюди у лікарню, чуть не впала, поскользнулася. Черевики грязні. Нема умови, тут все зарошує, дорога не пороблена. Наша влада мала би подумати, зробити ці дороги, особливо до старих і хворих людей, які не проможні навіть пройти в магазин. А відступитися нікуди, тому що тротуару нема. Прохід заріс кущами та деревами, а під ногами покриття із глини та бетонних відходів, якими доріжку зрідка підсипають, щоб хоч якось ходити. Найважче пересуватися мамам з візочками та літнім людям. Уже скільки, років 40 з лишнім, ніякого ремонту не робилось. Ями, ви самі бачите, ями, грязь, вода, ні тротуарів. Ні прохода, нічого, одні кусти то заросли. Ніяких фонарей не світяться, одні кочки, одні ями, одні грязь. Все, що не видно, ні, тим більше ночі. Крім проблемної дороги на Гвардійській, купа відкритих люків. Тільки на одному невеликому відрізку ми нарахували 4. Вирішувати цю проблему мають у водоканалі. Комунальників ми повідомили. Тож чекатимемо на результат. А от щодо капремонту вулиці, то у міському бюджеті цьогоріч коштів не заплановано. З 20-ї вечора середи 21 вересня половина Ужгорода залишиться без води. Поки тривають роботи з прокладання нової лінії каналізаційного колектора на Соляній, вимикати воду вимушені, запевняють у водоканалі. Без водопостачання залишиться лівобережна частина міста, прилеглі населені пункти до села Коротнянської сільради та частково правобережна частина. Район Митної, Собранецької, Загорської, Єнківської, Гвардійської, Франка, Щедріна, Довженка, Набережної Незалежності. Коли саме відновлять водопостачання, невідомо. Інформацію обіцяють оприлюднити додатково в четвер, 22 вересня. Тож робіть запаси води. Підгірна знову частково перекрита через аварійно-ремонтні роботи водоканалу. Попереджають про ускладнення автомобільного руху. Обмеження знімуть по завершенню всіх робіт, які на вулиці Волошина. Там комунальники ремонтують мережу. Водіїв просять бути уважними, проїжджаючи повз огороджувальні знаки. Далі – наші постійні рубрики новин України та світу. Канада запустила ратифікацію угоди про вільну торгівлю з Україною. Про це повідомили на секретаріаті Федерального парламенту країни. За процедурою, через 21 сесійний день канадський уряд внесе законопроекти для імплементації угоди. Це може статися вже наприкінці жовтня. Угода передбачає лібералізацію торгівлі між країнами і взаємне поступове скасування 99% мит. Однак для вступу угоди в дію ратифікація має завершитися в обох країнах. І Україні, і Канаді. А Київ ще не розпочав процес. На саміті ООН світові лідери прийняли Нью-Йоркську декларацію з питань біженців. Країни-члени організації взяли на себе зобов'язання зробити все можливе для вирішення міграційної кризи. Так, в декларації йдеться про необхідність забезпечити всім біженцям і дітям-мігрантам реалізацію права на освіту протягом декількох місяців після прибуття. Також розглянуте питання надання підтримки країнам, які розміщують велику кількість біженців. Влада КНДР повідомила про успішне випробування нового ракетного двигуна для виведення на орбіту космічного апарату, який буде вести спостереження за Землею, передає BBC. У КНДР наполягають, що такі випробування виключно у наукових цілях. Але в Сеулі та Вашингтоні вважають, що йдеться про спробу створити міжконтинентальні балістичні ракети. Нагадаємо, 9 вересня Пхеньян здійснив 5-й за рахунком підземний атомний вибух, який став найпотужнішим в історії північно-корейських ядерних випробувань. А Південна Корея та США об'єднуються проти загрози КНДР. Їхні ВВС проведуть в жовтні спільні маневри зі знищення ядерних об'єктів Північної Кореї. У навчаннях також візьмуть участь військові літаки з Нової Зеландії і ряду країн НАТО, повідомляє газета «The Korea Times». Я
Українські військові беруть участь у навчаннях «Блонд Евеланч» на території Румунії. Через загрозу повеней в басейнах річок Тиси і Дунаю Румунія, Україна, Угорщина та Словаччина щорічно відпрацьовують спільні дії. Українські учасники в складі міжнародного об'єднаного батальйону тренуються у виконанні завдань, пов'язаних з ліквідацією наслідків стихійних лих і мінімізацією збитків. Електронні гроші набирають популярності серед українців. У порівнянні з першим півріччям минулого року рівень безготівкових розрахунків зріс у 1,5 рази, підрахували в НБУ. Експерти наголошують, для широкого користування банківськими картками в Україні ще існує ряд перепон. Серед них – відсутність обладнання у маленьких торгівельних точках та міському транспорті, а також великий рівень тіньового бізнесу в країні. Одеса у воді. Через потужну зливу рівень води на деяких вулицях сягнув 70 сантиметрів. За минулу добу випало 85 міліметрів опадів. Це вдвічі більше вересневої норми. Затори на дорогах оцінюються в 10 балів. Призупинено рух громадського транспорту. За прогнозом синоптиків, у найближчу добу очікується погіршення погодних умов. Продовжуємо такими темами. Телефонні шахраї знов активізувалися. Про нові схеми – далі. Лікарня Словацького Михайловця переповнена пацієнтами з гепатитом А. У регіоні зачиняють школи, а дітей вакцинуватимуть. 3 дні свята. Що й де відбуватиметься на День Ужгорода, розкажемо наприкінці випуску. Телефонують з невідомого номера, представляються співробітниками банку, не просять називати жодних паролів, а лише нібито незначну інформацію про поточний рахунок. На Закарпатті почастішали спроби телефонних шахрайств. Про нові схеми – Ірина Крупко. Жертвою шахраїв мало не став ужгородець Юрій Ломакін. Кілька днів тому ввечері хлопцеві зателефонували з невідомого номера, представилися співробітниками Служби безпеки банку. Мовляв, він купував щось в інтернет-магазині, тільки з третьої спроби ввів пін-код правильно, а вони через це переймаються. Спросила, можу ли я сообщити суму, яка у мене є на карточці точною, вплоть до копійки. Ну, я и назвал сумму первую, которая мне пришла в голову, потому что мне интересно было, как у них развивается этот механизм мошенничества. Ну, она поняла, что я якобы доверился им и сказала, что, ну, попрощалась и сказала, что в случае повторения подобных операций они мне перезвонят. Що телефонують справді шахраї, Юрій переконався після дзвінка на гарячу лінію банка. Там невідомий номер внесли у базу і зазначили – такого ще не фіксували. Найімовірніше, саме такими майже невинними дзвінками, без вимог називати паролі чи пін-коди, шахраї втираються в довіру. Шахрай міг для початку запитати залишок на рахунку, потім ще раз зателефонувати. Таким чином він перший раз телефонує і входить у довіру клієнта. Телефонує ще раз і може випитати вже всю інформацію, яку йому потрібно для того, щоб зняти кошти. Аби не стати жертвою шахраїв, нікому не повідомляйте свій пін-код, номер картки, а також смс-паролі, які приходять від банку. Недоброзичливості з легкістю копіюють темп і стиль розмови банківських працівників, оперують професійними термінами. А реальні працівники банку ніколи не намагаються вивідати особисті дані. З банку можуть перетелефонувати, запропонувати якийсь розмістити депозит або ще щось, або повідомити, що почалася якась акційна програма. Але ідентифікувати клієнта по телефону, випрошувати його ідентифікаційні дані, які являються таємницею банківською, ніхто ніколи таких речей не звертається. Якщо підозрюєте, що вам телефонують шахраї, повідомте про це банк, який вас обслуговує, обов'язково зазначивши номер, з якого здійснили дзвінок. Так і зробив Юрій. І зверніться в поліцію. За останні 1,5 місяця до Ужгородського відділку надійшло 3 подібні заяви. Епідемія не вщухає. Лікарня у Словацькому Михайловці переповнена через хворих на гепатит А. На лікарняні ліжка вже потрапило понад 500 хворих з навколишніх населених пунктів. Останніх 17 привезли на вихідних, інформують словацькі ЗМІ. Місцеві медики кажуть, у разі появи нових хворих доведеться госпіталізовувати у лікарні Кошице та Пряшева. Уже припинили навчання у деяких школах регіону. Ми плануємо вакцинувати всіх дітей від 1 до 15 років у школах та садочках міста Собранця. Сезонне загострення хвороби і на Закарпатті. Найбільше випадків на Тячівщині та в Ужгороді. Але про епідемію заспокоюють інфекціоністи, не йдеться.
В Ужгороді дівчинка потрапила до лікарні через наїзд велосипедиста. Випадок трапився на набережній Незалежності. Наша Наталка Ігнаця розкаже, як стежить поліція за велосипедистами і що робити, якщо вас травмували. Наталія стала свідком наїзду ровера на маленьку дівчинку. Це трапилось неподалік транспортного мосту. Жінка з дітьми та друзями гуляла неподалік. Раптом почула гучний плач дитини. Коли підбігли, дівчинка лежала на тротуарі з розбитим лобом та синцями на обличчі. Включили буквально пару фонарів, і на набережній було просто темно. От на цій території зі скамейками. Там було просто темно, і несмотря на це, там в обе стороны ездили велосипедисты, причем без отражателей, без фонариков. То есть абсолютно непонятно, как там пешеходам передвигаться. Пройшовшись набережною протягом 30 хвилин, ми зафіксували більше 20 велосипедистів, які досить швидко їхали по тротуару. На прохання зупинитися та пояснити, чому порушують правила дорожнього руху, погодились лише одиниці. Скажіть, будь ласка, ви аварійна ситуація, ви розумієте? А чому ви їдете на пішохідній зоні? Скажіть, будь ласка. Скажіть. Так, ви за мною. Я вам ви робите аварійну ситуацію, ви розумієте? Тут не можна їздити. Що я вам кажу, що ви заважаєте. Їдьте на дорогу, дійсно. Ну, небагато людей ходить, що дуже не заважаю фактично. А там машини теж по дорозі мало опасно. За їздою велосипедистів має стежити патрульна поліція міста. Для патрулювання пішохідних зон та центру міста навіть створили спеціальний велопатруль. Проте працює він не завжди, а лише у сприятливу погоду, пояснюють у поліції. Штрафують лише тих, хто їде на підпитку. Іншим роблять максимум усне попередження. Близько 2-3 винесених постанов на велосипедистів протягом тижня. Водій розуміє, що він порушив, зразу устраняє правопорушення своє, тоді ми робимо усне зауваження. Аби порушника покарали, необхідно перш за все викликати правоохоронців, щоб вони оформили протокол і зафіксували факт порушення правил. На місце пригоди з постраждалою дівчинкою поліцію не викликали, а велосипедиста відпустили. Тепер вимагати від нього якоїсь компенсації не вийде. На вказане місце події потрібно викликати працівників міліції, зафіксувати це належним чином. І вказані особи повинні скласти адміністративний протокол за статтею 127 КУпАП, направити до суду. Коли суд прийме рішення, що вказана особа винна, все ж таки можна брати це рішення, збирати всі відповідні матеріали, тобто чеки за лікування, чеки на лікарські засоби. І на підставі цього стягувати з нього матеріальну та моральну шкоду. Найчастіше в Ужгороді наїзди велосипедистів трапляються на пішохідному мості, хоча міст, як і набережні, вважаються пішохідною зоною. Де-юре їздити тут не можна. Але пересуватись по велодоріжкам ужгородські велосипедисти також не можуть. Бо в Ужгороді спеціальних зон для роверів просто не існує. Тож мінімум, який варто зробити заради безпеки пішоходів та власного спокою, виїжджаючи на тротуар, максимально зменшити швидкість. Інвалідний візок таки знайшовся. Минулого тижня ми розповідали про Олександру Левринц, яка 2 місяці не покидала свою оселю через відсутність інвалідного візка. Після інсульту жінку паралізувало, тому звичайні милиці для пересування їй не підходили. Після нашого сюжету і звернення в міське управління захисту населення візок доставили жінці просто додому. Вона може користуватися ним тимчасово, поки медкомісія не дасть добро на замовлення особистого. После вашего прихода на следующий день в 9 утра они привезли мне уже коляску. Потому я вам очень благодарна. Я такая была рада, что я не могла нарадоваться. Я целое лето не была на улице. Целое лето вообще. Просто беда в том, что колеса спущены, и мне теперь проблема, что выехать я больше никуда не могу, кроме собственного крыльца. Святкування Дня Ужгорода триватиме 3 дні. У п'ятницю, 23 вересня, о 10-й ранку офіційно відкриють реконструйоване совине гніздо. Увечері на площі Народній відбудеться найт-райд. О 19-й – концерт в амфітеатрі. У суботу, 24 вересня, музична програма на площі Шандора Петафі. Найбільш очікувана подія – Мост Сіті Фест. Стартує в неділю об 11-й на площі Фанцика біля філармонії. Також майданчики будуть на Театральній та Петафі.
На фестивалі працюватимуть кілька локацій з вуличною їжею і солодощами, розвагами та майстер-класами для дітей та батьків. Також обіцяють якісну музику та театр під відкритим небом. Тут буде фудкорт, тут буде містечко майстрів, тут буде б'юті-зона. Біля річки у нас планується величезна локація під назвою «Міні-місто». Це великий фестиваль для батьків та дітей. Тут буде, власне, кабаре з виступами вуличного театру. Це вся інформація, яку ми встигли розповісти вам сьогодні. Бажаємо, аби ваші новини складалися лише з приємних деталей. Дякуємо за увагу і до зустрічі!